Дніпровські комунальники знову взялися за гнилокіш. Наприкінці минулого року вони повністю прочистили канал і знизили рівень води, бо будинки поряд страждали від підтоплення. Растіння все із-за підйому води, все вимикало, дерев'я пропадали. Каналізаційні води стояли у нас, у кожного во дворах свої приямки, де ми вичищаємо каналізацію. Машини чистили по 3 рази за год. Зараз вода упала. За останні 5 або 6 років у нас вперше в підвалах було сухо. Також комунальники чистять колектори. Один із них на Донецькому шосе не працював ще з моменту його будівництва в радянські часи. Значит, запускаем крота под давлением 150 атмосфер до 200 атмосфер. Он проходит от смотрового до смотрового колодца. Ну и смотрим степень очистки выгона мусора. Мусор потом убирается ковшом. Опять загоняем его, просматриваем.